Доброго дня, шановні телеглядачі! Як завжди о цій порі вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». В студії працює Валентина Гурова. Сьогодні у межах населеного пункту Піщаний Брід Веселинівського району, через який проходить автодорога Миколаїв-Берізки, близько 30 осіб перекрили автомобільний рух, перетинаючи дорогу по пішохідному переходу. Мешканці села вимагають вирішення питання щодо подальшої роботи місцевої школи та проведення ремонтних робіт дорожнього покриття. Охорону публічного порядку на місці події здійснюють співробітники Веселинівського відділення поліції Головного управління Національної поліції Миколаївській області. З протестувальниками проводять зустрічі представники місцевої та районної влади щодо вирішення вказаних питань. Автомобілі і рейсові автобуси з пасажирами на свій страх та ризик об'їжджають пікетників польовими дорогами. 59 курсантів військової кафедри склали присягу на вірність українському народові. Захід відбувся у військовій частині, де дислокується 299-та бригада тактичної авіації імені генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова. Всі курсанти – це студенти Кіровоградської льотної академії. Перед складанням присяги вони 2 роки навчались на військовій кафедрі, після чого місяць провели на зборах у польових умовах у цій частині. Тут же і склали присягу. Я дуже щаслива, що я мала змогу отримати це звання. І я буду якнайкраще намагатися служити українському народові. Я хочу продовжити служити в військах України, а саме в Кіровоградському 3-му полку. У Миколаєві вшанували пам'ять воїнів, які у 2014 році загинули під Іловайськом. Біля меморіалу «Струни пам'яті» зібралися 50 людей, учасники антитерористичної операції, сім'ї загиблих, представники влади та прості містяни. Учасники заходу запалили свічки та поклали до меморіалу квіти. Ну, после пива все равно уже больше не будет, вообще, я так сильно. Запаленими свічками учасники заходу утворили слово «пам'ятаємо» та вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Цього дня вшановували воїнів, які загинули у різних гарячих точках сходу України. Мати солдата Максима Алдошина, Ірина Алдошина, прочитала вірш. Не повинні вмирати молоді, не вміють на це право, щоб матері їх сіди ніколи не наділи траур. Не повинні вмирати молоді, щоб друзі над ними не плакали. В місті бігає ногами босими по полям, усипаних маками. Після того, як були сказані слова шани, учасники заходу поклали квіти до меморіалу «Струни пам'яті». Андрія Нілова мобілізували у березні 2014 року. Служив на посаді водія. Наприкінці серпня того ж року його підрозділ перебував неподалік Іловайська. 30-го ночі построїли наше підрозділення. 30-го вночі вишукували наш підрозділ і довели, що треба їхати у район Старобєшового за пораненими. Важкі бої. Тяжкі бої. Андрій згадує, перевозили поранених, але противник довго не пропускав машини, через що частина військових померли від ран. Днем пройшли блокпости сепаратистів у Старобєшево. Вдень пройшли блокпости сепаратистів у Старобєшево. Довго тривали перемовини, не хотіли пускати. Ну, в принципі, кожен висував свої умови, яке-небудь бандформування чи загін, на кожному перехресті, кожен квартал. Хто мародери у Старобєшево, той вибігав і вимагали щось, свої вимоги висували. Довго рухалися. Дуже жаль, багато хлопців загинули пораненими, не довезли назад. Дуже багато. Важко було. Перед тим, як розійтися, люди хором співали гімн України. Ще нам брати.
Україні! Героям слава! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. В гарнізоні тактико-спеціальні навчання рятувальників відбулись на території територіального медичного об'єднання Міністерства внутрішніх справ України у Миколаївській області. На вулицю, на улицю, на живишні дівчата. Перша, третя, п'ята дівчата. Ми ще п'яту знайшли. За тактичним задумом, через необережність при палінні пацієнта лікарні на третьому поверсі стаціонарного відділення виникла пожежа та сталося щільне задимлення у коридорах з третього по п'ятий поверхи. Вище залишилися хворі, які відрізані від шляхів евакуації. Під час тренувань перевірено дії адміністрації закладу по оповіщенню відповідних служб, евакуації хворих та працівників, гасінню пожежі первинними засобами, відпрацьовано взаємодію із оперативно-рятувальною службою. Силами підрозділів проведено евакуацію заблокованих пацієнтів, пожежу погашено, а розповсюдження умовного вогню на суміжні приміщення не допущено. Всього на навчаннях було задіяно 7 одиниць техніки та 35 чоловік особового складу. За допомогою ланок ГДЗС та аварійно-рятувального обладнання було виведено даних працівників та передано швидкій медичній допомоги. В цілому особовий склад Миколаївського міського гарнізону оперативно-рятувальної служби цивільного захисту впорався на оцінку задоволення. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину це всі новини, а ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні. Тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв.